Загалом до парламенту обрані 421 народний депутат, з них 225 – за партійними списками та 196 – за мажоритарним мандатом. Втім, у двох проблемних округах голоси рахувати ще не закінчили. Зараз я б з надзвичайним задоволенням закрив би засідання Центральної виборчої комісії, яке триває з 28 жовтня 2014 року. Але, як я вже сказав, не маю підстав цього зробити, оскільки Центральна виборча комісія продовжує очікувати надходження протоколів про підсумки голосування в двох одномандатних округах – номер 38 та 63. Тому в засіданні Центральної виборчої комісії оголошується перерва. Також у Верховній Раді восьмого скликання поки не буде 27 депутатів з окупованих росіянами українських територій – Криму та частини Луганської, Донецької областей. Мандати у парламенті розподілилися наступним чином. Блок Петра Порошенка отримує 132 крісла, Народний фронт – 82, Самопоміч – 33, Опозиційний блок – 29. Також будуть представлені Радикальна партія Ляшка з 22 мандатами, у Батьківщини – 19 місць, Свободівців буде 6, вони пройшли по мажоритарці. Також у складі Ради – 94 самовисуванці та по одному представнику від правого сектора, Волі, Сильної України та Заступу.